Я вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях». І наша наступна розмова буде такою науково-просвітницькою, оскільки будемо говорити про постать, яка мало досліджена і, можливо, досить суперечлива в нашій історії і літературі. Це Володимир Винниченко. В липні ми відзначали 140-річчя від дня його народження. Дещо мало помітно, і ця подія була в інформаційному фоні, можливо, через інші. Будемо це виправляти разом з нашими гостями. В нашій студії Степан Процюк, письменник та блогер. Вітаю вас. Вітаю вас. І на скайп-зв'язку з нами історик Степан Кобута, доцент, кандидат історичних наук. Пане Степане, ми теж вас вітаємо. Добрий вечір. Взаємно. Добрий вечір. І перше в мене запитання, все ж таки, в мене буде питання до кожного. Пане Степане, який у нас у студії, для вас Володимир Винниченко, він більше літератор чи громадський діяч, історичний діяч все ж таки? Для мене він видатний український письменник, і не тільки український. Його п'єси йшли в театрах світу цілого, якому при такому емоційному складі психіки в жодному разі не треба було йти у політику. Взагалі письменникам не місце у політиці, чесно кажучи. Не місце. Вони повинні робити своє. До політики є люди з другим складом психіки, таким, делікатно кажучи, товстошкірим. От. Але вони до того вроджені, вони то краще будуть робити. От. І тому я думаю, що це його була найбільша помилка життя. Винниченка до цього часу є за що ненавидять навіть. То рідкий випадок, коли мертвого ненавидять. За те, що він винен там по расі і так далі, і можна про це також так стверджувати, але то був зовсім інший час. Угу. Запитаємо пана Степана. Пане Степане, чи погодитеся ви, що це видатний письменник, якому не варто було йти в політику, чи, можливо, навпаки, варто було саме з його складом характеру в той час? Ну, Володимир Винниченко є відображенням тогочасної української епохи. Ми повинні прекрасно розуміти, що він був продуктом і результатом селекції українського, насамперед, інтелігентського середовища, яке в 1917 році на Дніпрянщині фактично взяло на себе місію боротьби, політичної боротьби, а згодом і вже боротьби за державність. Тому, коли ми говоримо про те, чи варто, чи не варто йому було йти в політику, ну, власне, він в політику війшов ще до письменства. Ще з часів навчання в гімназії, особливо після вступу в Київський університет, він вже безпосередньо брав участь в певних політичних діях. Причому, що в Російській імперії це було поза законом, тобто його нелегальна діяльність наклала на нього певний відбиток. Те, що він став письменником, особливо вже в нульових роках, звичайно, до певної міри відобразилось і на його характері, на його поведінці, і зрештою на його політичних візіях. Але треба усвідомлювати, що в 1917 році, після лютневих подій в Петрограді, і, власне, те, що ми називаємо лютневою революцією, українське суспільство гостро потребувало людей, які б мали суспільне визнання. Винниченко був одним із таких. Дякую. Дякую. Пане Степане, тепер тоді до вас. Ви сказали, що ненавидять його досі як громадського, ну, як історичного діяча, громадського діяча, політичного діяча, але коли він був письменником на початку 20-го століття, його ж теж досить неоднозначно сприймали. Ну, слухайте, однозначно сприймають тільки дурнів. Якщо вже так говорити прямо, тільки дурню, всяка. Чим яскравіша людина, тим більше неоднозначно до неї ставлення. Бо дратує, бо не розуміють і так далі. Це ж класика, аксіома. От, але я можу це повторити тут. Винниченко був дуже яскравим, дуже харизматичним, дуже нетиповим. Дивіться, що пише Михайло Коцюбинський, нагадаю, у приватному листі. Михайло Коцюбинський прекрасний, теж видатний український письменник. Я не боюся цих слів, видатний тут. Вони два були по-своєму, тільки різні. Пише Коцюбинський. Кого у нас купують? Винниченка. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого заходить річ, як тільки мова торкається літератури? Знову про Винниченка. Тільки виходить перша збірка Винниченка «Краса і сила», Іван Франко пише з захопленням, відкиляти таки взявся. Щось пружне, мускулясте, яке рве там всякі усталені рамки і так далі, і так далі. От. Винниченко піднімає теми, які були не дуже характерні для тогочасної української літератури, м'яко кажучи. Ставить герою альтернативу тяжкого морального вибору. Там, наприклад, революціонерка Маруся, яка
в одній з п'єс, яка сумнівається, за що її поважають в партії, вона собі виливає на лице сірчану кислоту. В героях Винниченка у поведінці є присмак якоїсь божеволенки деяких? Чи в п'єсі «Чорна пантера» і «Білий відмідь» художник Курній малює картину, а важко хворий його син Курній не хоче продати картину, бо вважає її геніальною. Винниченко не залишає своїм героям багатовекторності вибору. От, і можна сказати, що він до своїх героїв безжально значною мірою. Значною мірою безжальний. Можна дуже багато про це говорити. Особисто ви за що любите Винниченка? Ну, слухайте, я не те, що люблю. Тут навіть не те, що люблю. Чим саме захоплюєтеся? Трохи не точно. Я єдиний написав роман про Володимира Винниченка. Чому? З письменників. Маски опадають повільно. Роман, якого свічкою не знайти в книгарнях вже. Буде переведення цього роману, я сподіваюся, в швидшому часі. Так, то не те, що я його люблю, я його щоденник, я його знаю психіку. Ну, наскільки можна знати психіку людини, яка вже відійшла? Я повторюю, наскільки можна знати, все відносно. На світі є сотні рівноцінних правд, багато різних істин і так далі. Тільки люди обмежені, вони вважають, що істина єдина є та, яку вони її сповідують. От. Я його люблю за те, що він був, якщо ви кажете так, то я відповідаю так само, прямо люблю слово, так можна вживати. Я люблю за це цього письменника, що він був дуже незвичним. Він був дуже різним. Дивіться його оповідання «Федько Халамедник», там «Комедії з Костем» і так далі, навіть дитячі. Від них може плакати будь-хто, навіть не письменний. В нього різні навіть твори є. Твори для різної категорії читачів. Я не чіпаю зараз політичні. То, скаже історик про ці речі. Але він йшов фарватері в руслі того часу шукань в європейській літературі. Він дуже багато читав також. Він багато жив за кордоном, не забудьте, вернувся в Україну. Євген Чекаленко йому, чи не єдиному з українських письменників, платив гроші, висилав за кордон ще до революції, щоб він писав, тільки щоб він писав. Взагалі між ними збереглася дружба. І взагалі вважають, що тільки дві людини по-справжньому приймали Винниченка такого, який він є. Цей «Лінфан Терібль», жахлива дитина української літератури. Це Євген Чекаленко і його дружина Розалія Ліфшиц, яку він називав Коха. Решта бачили його то один бік, то другий, то третій, але не бачили цю людину в цілісності. А в цілісності було побачити, напевно, ну, це дуже складне питання. Не будемо зараз на телеекран його піднімати, тому що воно дуже складне і всі заплутаються. От. І його п'єси, і його романи, і його оповідання, і його щоденник. Все це, коли тільки ми говоримо про нього як письменника, все це збивало з ніг, спантеличувало. Не було жодного з письменників, які були б. І Леся Українка, навіть вела дискусія, Леся Українка по-різному ставилася до Винниченка. Винниченко про письменників говорив мало, про нього говорили майже всі. От. І тому ще його ця незвичність, це його якась інакшість, вона ще до цього часу певним чином не осмислена. А от щодо, зараз запитаю пана Степана, запитаю вас, його захоплення саме лівими ідеями, соціалізмом, комунізмом, це з його походження, чи це теж було, скільки модно в той час в Європі саме ці ідеї? От це його особистий, ну, скажімо так, склад характеру, чи саме те, що це була така епоха? Я думаю, що це була епоха. Мені то дуже не подобається те, що ви кажете. В ньому теж, в ньому дійсно таке було. Я такий далекий від комунізму і від цього всього, і люблю так цього письменника. От, але разом з тим, так, то була епоха. І мені здається, що він до кінця днів все-таки мав комуністичні ілюзії. Він не вірив, що був голод в 30-х роках в Україні, навіть коли був за кордоном, якщо чесно говорити. Я вже не кажу про його такий характер специфічний, складні стосунки з Петлюрою, от, які могли і з Грушевським, які, напевно, також ж відобразилися на багатьох речах. Це вже була інша сторона, це була Винниченко людина, Винниченко своїм світоглядом, але я спрошу, він і їв тільки сир, займався тільки сироїдженням потім, і вегетаріанством, він кидав курити, він постійно, ця людина не могла бути статична. І потім він постійно змінювався. І, напевно, від яким він був соціалістом в кінці, яким він був на початку, то, напевно, вже були зовсім різні люди, з моєї точки зору. Він жив в голоді майже останні роки життя, коли від нього відвернулося, перестало платити гонорари з радянської України, відвернулася наша, ну, як би сказати, у хорошому сенсі націоналістична діаспора.
він опинився між селою і Харибдою. Дуже важко працював багато в 30-40-х роках. Дуже йому було тяжко ці останні 20 років. Жили в злигоднях з його дружиною Розалією значною мірою. Запитаємо пана Степана. Пане Степане, як ви вважаєте, оце дійсно захоплення лівими ідеями? Напевно, Ведниченко був найбільш з таких чільних діячів Української Народної Республіки, найбільш лівим. Це все ж таки закономірність його характеру чи закономірність того часу, тієї епохи, в якій він жив? Ну, я би не сказав, що він був настільки лівим в своїх поглядах чи думках. Справа в тому, що він ще студентом, ставши членом Революційної української партії, яка сповідувала ліві ідеї, вже підлаштовувався фактично під той тренд, суспільний тренд, який домінував у політичному просторі Європи. Соціалізм був модою. Щоправда, були різні модифікації, але Винниченко не міг бачити, скажімо, на перших порах варіантів реформістського чи австросоціалізму, з яким він поступово знайомився, вже перебуваючи в Європі. Тому на початках у нього формувався класичний російський соціал-демократичний погляд, соціалістична революція, соціальна справедливість, подолання отієї прірви між багатими і бідними, геть приватну власність як джерело оцієї неправильної світопобудови. Воно закладалося ще в юнацькі часи. Зрештою, в нього завжди боролися всередині дві людини. Творча людина і людина прагматична. Ми говоримо про політичну діяльність вже в керівництві Української соціал-демократичної робітничої партії, куди він війшов в 1905 році. Його життєвий шлях, насамперед, і певні елементи такого трилеру, коли він і був ув'язнений, коли він змушений був відбувати солдатську службу і навіть дезертирувати саперний батальйон, знаючи, що його можуть ув'язнити за політичними статтями. І це той самий дисциплінарний батальйон і життя на нелегальному становищі. Ну і зрештою все це давало йому наснагу бути сильним в цьому житті, з одного боку. З 1917 року це вже зрілий чоловік, 37 років, який волею долі, ну і, мабуть, особистих амбіцій взяв активну участь у формуванні спочатку Української Центральної Ради, її політики і, зрештою, української політики загалом. За фахом він був юрист, тобто людина, яка мала певні теоретичні знання світопобудови і права, і політичних процесів. Тому не дивно, що його місце у керівних органах спочатку партії, а потім і української держави до певної міри відрізняло його від, скажімо, чистого гуманітарія Грушевського чи того ж самого Петлюри, який не мав настільки фахової університетської освіти. Але є другий момент – особисті амбіції самого Винниченка. Він прекрасно усвідомлював, що бути сильним політиком можливо тільки тоді, коли за ним стоїть певна політична сила. Тому він і очолив Українську соціал-демократичну робітничу партію, сподіваючись, що ця партія, як політичний підґрунт, як політичний такий тиск, дозволить йому зайняти відповідне місце і в тогочасному житті. Треба сказати, що свій літературний талант він поєднував з політичною белетристикою. Усі важливі документи часів Центральної Ради, починаючи від першого універсалу і закінчуючи четвертим універсалом, були продуктом, в тому числі, і роботи Винниченка. Ну, я би не зовсім погоджуюсь з тим, що виключно Винниченка, але величезний обсяг тих зворотів, які використовувалися, особливо в першому універсалі, а потім в четвертому універсалі, вони, звичайно, вказували на його політичне чуття і на його політичний світок. Якщо ми говоримо про практичну сторону діяльності, то тут, звичайно, у Винниченка було багато погрів. Так, ми його знаємо як першого
керівника українського уряду, генерального секретаріату. Уряд, який фактично існував на папері з моменту створення, але від 28 червня, взявши за основу цю структуру, Винниченко перебрав на себе, окрім керівництва генеральним секретаріатом, ще перебрав на себе і повноваження міністра внутрішніх справ. Хто такий міністр внутрішніх справ в тогочасних державах? Це, по суті, людина, яка забезпечує весь силовий блок. Оскільки Винниченко юрист за дипломом, який ні одного дня не працював в структурах правоохоронної системи, міг виконувати цю функцію. Звичайно, він був політичною фігурою. І реально він не мав ні достатніх ресурсів, ні, зрештою, достатнього інтелекту для того, щоб зрозуміти, в чому суть і зміст діяльності того генерального секретаріату, який він очолив. Другий момент. Ну, звичайно, його несприйняття політичних опонентів. Ми знаємо казус Беллі, коли в липні 17-го року група Миколи Міхновського, теж соціалістів, але самостійників, пішуче виступила проти тих дій, які Центральна Рада в лиці Грушевського і особливо Винниченка робила щодо компромісу з тимчасовим урядом з приводу автономії. Адже перший універсал – це був тріумф, це проголошення, по суті, ідеї автономії і готовності взяти владу в Україні в свої руки. Але прийшло два тижні і достатньо складні, але разом з тим не зовсім зрозумілі переговори з представниками тимчасового уряду відкинули українську сторону в рамках другого універсалу на позиції очікувань. І Винниченко, безперечно, в цьому був однією з ключових фігур, яка погодилася. Пане Степане, що оці події деколи наштовхують на паралелі з сучасною Україною, тому що у нас теж дуже багато діячів вважають, що вони можуть керувати міністерствами, не маючи до цього достатніх професійних якостей. Але от Винниченко і Україна, українська державність, наскільки змінювався його світогляд і наскільки дійсно можна вважати його державником і людиною, яка відстоювала, дійсно бачила незалежну Україну? Чи було це, як ця ідея розвивалася і врешті-решт до чого, як вона в ньому трансформовувалася? Чи, можливо, не трансформовувалася? Ми повинні прекрасно усвідомити одну важливу річ. Слово «державник», як правило, асоціюється з людиною, яка тісно переконана у надважливій функції держави як суспільного організму. Тобто держава нависає над людиною, підпорядковує її собі і, відповідно, вже забезпечує цій людині комфорт або ж ті умови, які людина хоче бачити. Соціалісти по своїй природі вони були антидержавниками, тобто вони виступали проти диктату держави над правом і свободою людини. Це треба прекрасно усвідомлювати. Другий момент, зразки державності тогочасної, вони всі були по великому рахунку негативні. Негативні з точки зору ідеї особистої свободи людини. А що говорити про український народ, який, окрім несвободи соціальної чи політичної, мав несвободу національну? Тому Винниченко не міг виступати класичним державником, який, прийшовши на державну посаду, буде будувати державу, виходячи з пріоритету державної домінанти. Він до цього не те, що не був готовий, він навіть не мав зразків, як це можна робити. На відміну від наших сусідів, які теж були під невільними, скажімо, слов'янські народи, чехи, поляки, вони мали свою політичну еліту, яка виховувалась в дусі, по крайній мірі, державного патріотизму. Далеко, але патріотизм. Винниченко не був патріотом держави. Російської держави апріорі. А українська держава для нього була ідеєю української революції, соціалістичної. Так, маси піднялися, маси підтримали, і тут виявилось, що соціалістична ідея і національна ідея, вони мають трошки різні вектори. І як їх поєднати, для Винниченка було достатньо складно.
А ще один момент. Це безпосередня рутинна робота, яка часто... Пане Степане, як бачили, ну от ви простежили його твори, бачення України, України самостійної було десь присутнє все ж таки в його літературній творчості? Тому що більше ми говоримо про психологічні стосунки між людьми, але саме національний образ України. Ви не забудьте, що Юлію тут треба все в такому... Тобто ви не забуваєте, щоб ми всі не забували. Дивіться, Микола Скрипник тоді, більшовик, нарком, українізатор. Скрипниківка – це від кого пішло? Від Скрипника, який зрештою поплатився, що звів рахунки життям, бо бачив, що вже в нього далі нема виходу. Микола Хвильовий, який, кажуть, носив на грудях червоний і синьо-жовтий бант. Микола Куліш, у якого навіть в радянських п'єсах «Патетична соната» чи «Мела Мазайло» звучать виразні національні мотиви. Такі несполучності були характерні для того часу. Це час, це треба це розглядати у контексті того часу. І тому Винниченка, так, ідея України, ну, може, там якоїсь... Ну, може, соціалістичної, але вільної. Не можна сказати, що Винниченко був дуже великим русофілом. Слухайте, його йшли п'єси, він мав великі спокуси. Він хотів Горького роман «Мать» перекласти, Горький на нього накинувся на українську мову. Він ніколи не писав спочатку російською мовою, хоч платили більші гонорари, його просили. І так далі. Це про щось говорить. У багатьох наших письменників не було таких спокус. Винниченко був прижиттєво славетним письменником якийсь час. Прижиттєво. Людина, яка прижиттєво має популярність, вона має багато спокус. Він їх всіх поборював, оці національні спокус. Я маю на увазі в цьому сенсі. Він міг навіть перекладати деколи сам свої п'єси. Він ніколи не писав російською, не починав цього ніколи робити. Що вже ці навіть факти свідчать про його, безперечно, патріотизм. Його щоденниках надзвичайно багато йдеться про Україну. Він ні про що вже, знаєте, коли... Вже уроки ті, коли він ставав старшим, бо, звичайно, в нього було і складне особисте життя, це інша тема. Чим більше він ставав старшим, тим більше на перший план виходила Україна, але вона ніколи не згасала. Це був, безперечно, патріот України. Україна як самостійна незалежна держава, ну, можна все і так ж таки, сказати. Чи як ну, десь... Абсолютно, може бути самостійна незалежна, може там соціалістична самостійна. У нього була така певна, знаєте, і це його сонячна машина і так далі. Тут можна по-різному до цього всього дивитися, але він не був там фанатом Радянського Союзу і так далі. Він... Вони всі вірили спочатку Росії, вони не знали, ви розумієте, в чому, що всі, багато хто, і Винниченко, так далі, що не треба армії. Вони соціалізм сприймали по-біблійному майже, що не треба армії, коли Муравйов війшов у Київ з військами, і ці почали стріляти за українську мову, і так далі, і так далі. Не знали ще тоді, що неможливо домовитися з більшовиками. Ну гаразд, але ж вони бачили, фактично, цей червоний терор, вони бачили, все одно залишалися десь відданими цієї ідеї більшовизму, скажімо так. Так, але то не був такий соціалізм. Ви з письменником говорите про те, що пан Степан би мав говорити. Я зараз запитаю, але це було відображення цього червоного терору, який тоді відбувався в творах Винниченка, десь переосмислення було? Роман «Слово за тобою Сталіни», Юлю. Роман «Слово за тобою Сталіни», який був перекладений на багато мов, написаний вже після Другої світової війни, показано, взагалі там є сцени, раз ми про це, ну я можу про це говорити, ради Бога, де люди живуть підневільно абсолютно, вони виходять на демонстрації, а потім вдома топчуть портрети оцих членів політбюро, чи тоді політбюро не було ще. От оцих цих радянських очільників вдома плюють на портрети і так далі, і так далі. Винниченко показує просто психоз, коли людина потрапляє у психоз, в тяжкі невротичні стани, в зв'язку з тим, що тоталітарна держава тисне на її свободу, на її психіку. В романі «Слово за тобою Сталіна». Але він вважав, що Сталін про це нічого не знає все одно. Ну такі суперечності. Другого Винниченка нема. Таке в його голові така какофонія, така з точки зору нашої. Він вважав, що він має рацію. От, і він до останнього мав все-таки якусь віру в Сталіна, так далі. Ну, не забудьте, що він помер, якраз потім культ особи Сталіна був викритий Хрущовим. Чого? Це інше вже питання, але Винниченко не дожив до того часу. Це дуже важливо.
Якби він дожив, то він би просмислив багато речей. Будемо сподіватися. Пане Степане, як ви вважаєте, взагалі оцей більшовизм і творчість Винниченка, і червоний терор, який панував в цей час, скажімо, який боровся з усім, що представляв, в тому числі, Винниченко. Тобто більшовики оголосили УНР, оголосили директорію ворогами, а багато лідерів УНР, зокрема Винниченко, все ж таки десь так, ну, з симпатії, скажімо так, ставилися до більшовизму. Дякую. Справа в тому, що Винниченко був соціаліст, тобто свідомість його як політика змушувала його шукати об'єктивних союзників. А для нього як соціаліста, соціалізм більшовицького типу був схожий, не тотожний. Тому в складних умовах уже, скажімо, українсько-більшовицького протистояння і грудня 1917-18 років, Винниченко як керівник уряду фактично був відірваний від реалій життя. Про це дуже добре описав в своїх спогадах Дмитро Дорошенко, відомий український історик і державний діяч, який вказував, що київська влада, маючи на увазі насамперед керівника уряду, адже Винниченко був керівником уряду, фактично найвищою посадовою особою, не мав ні ресурсів, ні в кінці кінців розуміння того, що відбувається. Так, він якби співавтор четвертого універсалу, який декларував появу УНР як самостійної незалежної держави. Але через тиждень після проголошення універсалу він подав відставку. До сьогоднішнього дня ведуться дискусії причин відставки, внутрішня боротьба і так далі. Але ця відставка вказувала на те, що Винниченко в найрішучіші моменти державних катаклізмів він не наважувався брати на себе всю відповідальність. Подібна ситуація повторилась через рік. Спочатку він феєрично очолив антигетьманське повстання, сам став головою директорії органу, який, по суті, не був прописаний ні в одному законі і поставив цей орган вище навіть законів УНР, відновлених цією директорією. Але в критичний момент, коли стало зрозуміло, що головним ворогом все-таки для України є не Антанта, навіть не білогвардійські війська, але більшовики, він не втрачав надії з ними домовитися. Він вів переговори для того, щоб спільним політичним фронтом спочатку усунути білогвардійців чи Антанту з України, а тоді, мовляв, домовитися. Не домовитися. Його природа, політика, вона не виходила за рамки оцього російського соціалізму, який був доволі домінантним у свідомості багатьох українських, тогочасних українських політиків. Заслуга Винниченка не в тому, що він був практичним політиком. На жаль, як практичний політик, він був доволі середній. Заслуга Винниченка в тому, що він в 20-му році, вже опинившись за кордоном в Відні, написав «Відродження нації» – трьохтомне видання, яке, по суті, було переосмисленням і його внутрішнього світу. Так, він там залишився на соціалістичних, навіть прокомуністичних позиціях, хоча він не розумів тоді ще того поняття комунізму, який був реалізований в СССР уже в 20-30-ті роки, як достатньо жорсткої і людиноненависницької ідеології. Ну, мода, на жаль, ще залишалася. Що стосується вже його позиції після поразки національної визнання. Пане Степане, дві хвилинки у нас до завершення. Хвилина у вас, будь ласка, от висновок. Що, на вашу думку, саме громадяни, люди, які цікавляться історією, мають взяти який висновок з досвіду Володимира Винниченка, зокрема і сучасні політики? Що яскрава особистість, талановита особистість, яка може реалізувати себе, скажімо, в професійній сфері, не завжди може стати хорошим політиком. І особливо політиком державного масштабу.
Оце основний висновок, який потрібно зробити, дивлячись на поведінку і долю Винниченка як політичного і державного ключа. Дякуємо, пане Степане. Пане Степане, думаю, ваш висновок схожий, в принципі. Але як, от що читачі мають насамперед, на що звертати увагу, читаючи Винниченка? Як до нього братися? Ну, то до нього просто братися, у нього зрозумілі твори. Просто треба читати найперше. Його «Сонячна машина», «Слово за тобою Сталіни» і дитячі оповідання, і п'єси були дуже популярними. Просто тут просто друга справа, навіть справа на Винниченку, в тому, що зараз мало читають, на це є різні причини. От Винниченко, він перший в українській літературі ставить героїв перед дилемою, роздвоєнням певного етичного вибору, особистісного вибору. Він їх ставить в дуже тяжкі етичні ситуації. В його творах часто вмирають діти, дітоубивства, проблема, матереборства, так далі, ці теми, довго не, які були табуйовані в українській літературі. От, а разом з тим є зовсім інші твори, які як дуже гарно показано цих халамедників, цих хлопчиків, розбишак їхню психіку, які у них всередині тонкий душевний світ, вони його соромляться, як вони переживають отой Костя за свого батька, який він знає, що пан його батько, як він окурок той тримає, що батько його курив. Це неймовірно, як синові потрібний батько. Дуже просто це може читати будь-хто. В нього така широка палітра, що його можуть читати від 2 до 102 років люди. Дякую. Головний висновок. Треба читати історію, треба читати без брому, я думаю. Без брому. Без брому потрібно читати. Дуже дякую за цю розмову. Ми спілкувалися з Степаном Пуцюком і Степаном Кубутою, говорили про Володимира Винниченка. Вивчайте нашу історію, дивіться Галичину, адже в нас для вас ще багато цікавого, тож не перемикайте.